Прийшов, побачив, переміг. Давайте, знімаємо. Для вайбу надо, для вайбу надо. От, що десятина для вас і чи є вона в новому завіті? І зараз я маю дуже підбирати чесно, слова. Знаєш, що я знаю? Що Славік дуже не любить тему фінансів. І він казав, це тільки не ця тема, тільки не ця тема. Золоті слова, якщо б так було, якщо б дійсно так було, насправді. Давайте ще раз. Друзі, усім привіт! В студії подкаст 1-2-3, і сьогодні ми говоримо про фінанси. Гай Юлій Цезарь казав, не втрачає нічого лише той, хто нічого не має. А що на цю тему, думаємо ми з вами, сьогодні поговоримо. Тому заварюйте собі чай, вмощуйтесь на диван зручно, і ми розпочинаємо наш подкаст. Знімаю його вже. Тут мала бути якась музика, до речі, яку нам треба зробити. У нас має бути джингл. Ми говоримо сьогодні про фінанси, як я вже сказав. І я хотів би, щоб ми розпочали з вами з одного вірша із Біблії. Тому не смійтесь. В Біблії, в першому посланні до Тимофія, 6 розділ, 10-11 вірш, написані такі слова. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому, деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. А ти, людино Божа, уникай цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. І отже, перше питання, з якого хотілося б почати, щоб, напевно, на самому початку трошки зруйнувати якісь устої, може, у кого які є. Питання таке, гроші – зло чи благословіння? І розкрити це питання. Я зразу вектор принаправлю на Давида. Давид, давай ти будеш перший. Окей, я коротко почну, а далі передам естафету. Ну, я думаю, що гроші – це дві речі, які я хочу сказати стосовно цього. Перше, я думаю, що гроші – це інструмент, і тому все залежить від того, в яких руках воно знаходиться і як його використати. Це те ж саме, що у нас може бути ніж, і одні ножем рятують людей – тобто скальпелем, інші можуть завдати якоїсь шкоди. А хтось може нарізати ковбасу. Тобто, по суті, є великий спектр, що можна робити. І так само фінанси. Тобто, їх можна як використовувати щось добре, можна використовувати щось і погано. Однак, дане місце списання, по суті, воно говорить більше не про самі гроші, як щось таке матеріальне, там, ні про монети, які тоді були, а говориться про наше серце і про наше сприйняття грошей. Тобто, що ми в першу чергу маємо шукати Божого і довіряти Богу, тому що у нас може не бути грошей, і ми не маємо на це покладати всю нашу надію. Однак, якщо Бог, наприклад, і дав якесь відкриття, що ось ми маємо кудись рухатися, то Бог попіклується і дасть це. Тобто просто питання, що має стояти на першому місці. Чи гроші благословення, чи прокляття? Ні, я не казав прокляття. А що ти сказав? Я спитав, гроші зло чи благословення? Ну, прокляття, ти вже прям... А я так гіперболізую? Ну, так. Ну, давай я займу... Сьогодні, знаєш, яку думку? Хоча можна, я повністю погоджуюсь з Давидом, але він вже сказав цю думку, а я скажу, що це благословення, наприклад. Почекай, а Давид що сказав, що це зло? Ну, він сказав, що це і то. От. Я погоджуюсь, наприклад, з думкою Давида. Єдине, що навіть додам, це те, що зло це чи благословення буде залежати від людини. І від її мудрості чи глупості. Ну, і наміру її серця в цілому. Від намірів, там... І так далі. Ти надихнувся Цезарем, да? Надихнувся, да. От. А я скажу, що це, напевне, благословіння. От, щось мені хочеться сьогодні сказати так. Бо все ж таки... все ж таки вони дають допомогу. Вони без грошей нічого... Ну, давайте будемо чесними. Без грошей, якби... Нічого не стоїть, нічого не працює, ніхто не працює. Все працює насправді за гроші. Навіть в церкві, скажімо, ми платимо комунальні, ми топимо, все, що можна потрогати в церкві, прийти там, все, що подобається, все теж куплено за гроші. Тому, звісно, це благословення. Але, на жаль, ти розумієш, з чого я це кажу, що це благословення? От Едемський сад, це був зло чи благословення? Благословіння. Бачиш, ти зразу такий думаєш, що цікаво. Я просто думаю, як прив'язати історію фінансів туди. А от що, Бог створив
це як благословіння. Я пам'ятаю, що там тільки була одна річка з золотом, і я думаю, що... Бог створив це як благословіння, а люди в моменті, вони неправильно, ну, вони десь через те, що в нас, в кожному є темна сторона, а давайте скажемо не інше, у нас є більша штука, у нас є право вибору. І, на жаль, ми не часто маємо мудрість нею користуватися. І тому відповідь на це питання, я скажу так, для тих, хто щиро вірить в Бога і керується принципами Бога, це благословення. Амен. Я поділюсь своєю думкою. Взагалі, чого задав це питання, коли готувався до теми, я розмірковував про дві крайності, які є в християнському світі. Тобто я не кажу, що немає золотої середини, є багато людей в цій середині, але є крайність, коли проповідується там Євангелія процвітання, благополуччя, от всі там мають бути багаті, успішні, і ну, це неправда, бо не всі будуть багаті і успішні, тобто це абсолютно нормально. Є люди, які будуть багатими, є люди, які будуть в середньому класі, є ті, хто не зможуть бути багатими, і навіть середній клас не потраплять. Але, наприклад, є інша крайність, от як ми прочитали тут, адже коренем усього зла є грошелюбство. І часто люди підмінюють це слово грошелюбство на гроші. Тобто і свідомо от, є така думка, от реально є така постійна думка, що гроші – це зло. І от того, наприклад, я і задав це перше питання, і мені сподобались ваші думки, я також в цьому напрямку розмірковую. Якщо для тебе гроші – це просто інструмент, і ти ставишся до нього так, то, відповідно, ти даєш можливість Богу благословити тебе настільки, наскільки він може благословити і використати через тебе ці інструменти, ці фінанси. Але якщо ти сидиш вдома, ти кажеш, що гроші – це зло, от там це погано, через гроші там буває і розпуста, і страждання. Ну, ти автоматично, ну що ти робиш? Треба йти заробляти, годувати. Це виправдання, да, для того, да, щоб нічого не робити, да. То це теж зло. Але на жаль, є така крайність. І тому я вірю, що у нас має бути баланс в цьому. Тобто не всі будуть мільйонерами, але ну, ми маємо їсти, ми маємо забезпечувати сім'ю. Ми маємо відповідати на ті потреби, які є у моєї родини, у мене, в тому місті, де я живу, бо кожне місто відрізняється трохи вартістю життя, тобто і це нормально. Але ми маємо забезпечувати себе і навіть намагатися, мені подобається ця думка, от я так для себе вирішую, навіть намагатися служити фінансами. Тобто не просто закривати там якісь свої потреби, а щоб у мене була можливість десь там послужити, щось зробити. Окей, тому ми з вами визначились. Я сподіваюся, що ті, хто нас дивляться, вони також з нами погоджуються і немає оцих двох крайнощів. Або може не погоджуються. Або може не погоджуються. Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, погоджуєтесь ви чи ні. А ми потім, якщо ви не погоджуєтесь, видалимо ваш коментар. Окей, друге питання. Всі знають, ну, хто знає нашу церкву, я так кажу, всі знають, наче всі знають. Не всі знають, але багато хто знає, що наша церква дуже сильна в бюджеті. Тобто у нас в самій церкві є фінансове планування, у нас є там бюджет на рік, ми звітуємо, у нас в наставництві вчать людей і сім'ї, і окремо кожного жити по бюджету, планувати. Чи є бюджет у вас, які особливості, як ви його ведете? Хто веде його у ваших сім'ях, що ви для цього використовуєте, чи можете ви поділитися? Мені подобається, тому що я знаю, як це у Слайка відбувається, і у нас буде протилежна історія і такі кейси. Ну, добре, я почну, що... Може, ми зруйнуємо? Давай Славік почне. Ну, окей, просто, ну... давай. Ось зря. Все, ребята. Ні, Славік, тільки таймер зараз. Шучу. Ні, насправді у мене дуже незвично. Напевно, краще закінчити твоїм, бо у мене не завжди така от звичний момент для всіх. Звісно, бюджет ми ведемо. Я десь чув, що... Ну, таку є приказка, наче «деньги люблять счет», да? От. Гроші люблять рахунок, да? Так, точніше розумію. І гроші, насправді, ну, так як ми казали, що насправді це інструменти, це має бути благословенням, але так як якась така сила, давай скажемо так, о, гроші – це сила, точно, я повернусь до минулого питання, гроші – це сила. Якась сила, знаєте, як буває в якихось штуках, там, магічна сила чи ще якась сила. Гроші – це сила. І дивлячись, як ти цю силу скеруєш, напевно, да, таким воно і буде для тебе. Так от, гроші треба опановувати бюджетом, інакше гроші опанують тебе.
І вони, ти будеш якби постійно їхнім рабом, тебе їх ніколи не буде. Ти, наскільки б ти не заробляв, ти будеш їх рабом і будеш намагатися їх дістати десь. От, але із-за цього хаоса ти будеш бідняком, хоч і будеш мати зарплату вищу за деяких людей. Хто у мене, як у мене бюджет ведеться? Дорогі друзі, у мене мій бюджет в сім'ї, наш бюджет в сім'ї веде дружина. Дружина. От, ми в самому початку, коли ще познайомилися, потім я зробив пропозицію, ми домовилися, я кажу їй, Анюточко, я така людина, скажімо, ну, творча в цьому моменті, а ти людина. Я бачу, що тобі там подобається ну, списочки. Калькулятор, прям, да. Ти якось так дивишся на калькулятор, не так, як всі, да? Він тобі дуже подобається. От. Всі ці штуки. Тобто ти, в тебе є до цього хист, і ми так ризикнули. Я кажу, ти не хочеш цим зайнятися? І вона цим зайнялася. Це був ризик. Ну, ти знаєш чого? Так, знаєш чого я це кажу? Ризик. Бо, ти, бо ну, є такий стереотип, для мене він розрушений, але він існує, що, типу, не можна давати жінкам гроші, бо все, типу, вони все потратять. Я сьогодні руйнув його і кажу, що моя дружина чудово вже 9 років підряд, вона прекрасно веде бюджет, не дивлячись ні на зарплатню, яка була різна абсолютно, на будь-який дохід наш, який був різний за весь цей час, я ні не відчував себе бідняком. Завжди на все вистачало, на якісь, наприклад, як мінімум базові речі точно, і не було якогось такого, яких сумних дуже моментів. Тому, да, у мене бюджет веде дружина, і у нас бюджет спільний, бо є різні речі, може ми далі будемо говорити, у нас дуже спільний, тобто, що значить спільний? От, тільки, пожалуйста, не сидіть сильно, але мені зарплата нараховується на карту безготівково. В слідущу секунду після зарахування я вже її скидаю дружині до копійки. Далі ми розкидаємо по графам, наприклад, є графа, мої там кошти якісь, от, і вона мені там скидає якусь частину мою. От. Це просто те, що вона закриває очі, я можу робити це, що я захочу. В неї така сама є частинка. От. І тому у нас спільний бюджет, кошти спільні. І я вважаю, що це... Це твоя суб'єктивна думка. Амінь. От, бо це в Біблії якби просто не написано, тому, звісно, це суб'єктивна думка. От, є моя суб'єктивна думка, що спільні кошти в парі, в сім'ї, в відносинах, вони дають можливість бути ближчим один одного. Як би це не звучало, але через кошти дуже часто сваряться, підозрюють ще якісь моменти. Це елемент довіри, це елемент такого, ну, якоїсь спільності. Ну, знаєте, сім'я – це постійно намагання стати рідними один одному. Ну, для мене це якийсь великий крок до цього. Класно. Класно, було б цікаво, якби Аня про це розповіла. Ну, послухати її трошки. Вона би цифрами це розповідала. Все, ну, значить, наступного разу зробимо. Окей, Давид. Ну, в мене протилежна сторона того, що розповідав Славік, бо по суті, бо майже... той стереотип, який Славік казав. І тут не про стереотип, що прям витрачають. Але дружина тут сидить зараз в студії, я вона маю мені дуже... Вона показала кулака тільки. Пас, ну, да, я бачу. І зараз я маю дуже підбирати слова, тому що після подкасту мені ще додому їхати. Ні, насправді ситуація в чому, що ми намагалися експериментувати по-різному, я хотів, щоб було по-різному. Однак дружина постійно мені каже, ні, хай буде бюджет у тебе, тобто також спільний бюджет, щось все отримую я, і я вже далі його вношу в програму. У мене є додаток на телефоні, і там в мене також розбиті статті, на що ми будемо витрачати, скільки коштів. І виходить, що тут так само повна прозорість, це не те, що мені там дружина скидує свою зарплатню, і далі ось я там якось приховую, чи ось якось я сам вирішую це. Ні, ми на початку року сіли, я... Знову ж таки, зробив в Excel-і таблицю, взяв наші зарплати, я розписав, скільки ми можемо заощаджувати, скільки ми можемо робити тесе. Я показав, кажу, тобі подобається такий варіант. Тому що є отакий варіант, що ми разом це все в один, так скажемо, казан скидуємо, і тоді ми можемо краще і більше збирати на щось.
На те, що по одиночному ми не зможемо це зробити так сильно. І ми погодилися, сказали, окей, так. Тому що другий був варіант, що кажу, давай так, я закриваю всі питання сім'ї, да, там харчування, комунальні, і що, все, що стосується будинку і проживання самої сім'ї, я закриваю, а твоя зарплата залишається у тебе. Поки що вона не погодилась на такий варіант, тому що каже, давай от так, як було до цього. У нас виділені є кошти, і одразу скажу, що для, на дружину у нас виділено більше коштів, бо дорогі чоловіки, якщо ви хочете, щоб ваші дружини були гарні, щоб вони були усміхнені, щоб вони вас любили, не жлобіться і виділяйте кошти для їхніх якихось манікюрів і тому подібне. Амінь. Це ти базанув зараз просто. Вальнув. Тому... Нас нам треба вже якісь анімації, огні там кидати, ну, коли така база йде. Це просто перевірено на власному досвіді. Амінь. Тому якось так, ми його, я постійно його записую, є програма, і там, наприклад, якась є витрата, і я просто вписав його, і ось це контролюється. Тому я за бюджет, це повинно бути, тому що з бюджетом, це може бути зараз парадоксально, але з бюджетом ти можеш собі дозволити більше, ніж без бюджету. Тому що в бюджеті найбільше грошей забирає не великі витрати, а маленькі неконтрольовані. Оце база запам'ятайте. Знову. Угу. Нова база. І контролювання, контроль оцих маленьких витрат допомагає в майбутньому краще назбирати кошти і потім витратити. Може, ви зможете назбирати там на квартиру, на авто, на відпочинок якийсь, на якусь покупку, на айфон, ну не знаю, ну хто що там хоче, там на дітей, на навчання, вже що там буде. Так. Ось так. Круто. Тільки з бюджетом може знастати момент, де ти можеш сказати, що мені, наприклад, вистачає. Так, да, звісно, що ну, ми не будемо брехати, що завжди хотілося б більше, але... Ти не забігай наперед. З бюджетом можна сказати, що мені вистачає реально, що ти не їдаєшся, не голодаєш, там, чи бігаєш вічно за цими грошима, заробляєш і заробляєш, дивишся, бо кармани все одно пусті. Тобто, ну, таке. Да. Ну, і плюс... Це треба ще відповідно до бюджету, ти ще маєш заробляти відповідно кошти, тому що, ну, давай будемо об'єктивні. Якщо у вас сімейна пара і ви заробляєте на двох 8 тисяч гривень, ну, який би бюджет ви не вели, але це буде дуже важко вписатися. Може, навіть і вийде щось. Навіть... І може, чисто теоретично, дивлячись, де. Да, дивлячись, яка ти, скажімо, категорія. Да. Я кажу про, мабуть, Київська область, Київ, да, ми да. Поруч, ну, про великі міста мільйонники, так. Наприклад, умовно. Да. Так, да. Так, окей, моя черга. Я можу розказати декілька етапів. Я теж пропонував дружині, щоб моя зарплата була на покриття всіх наших розходів, а її, ну, вона сказала, що ну куди, ми ж не проживемо на твою зарплату, і каже, будемо скидатися разом. От, насправді, у нас також є бюджет, але у нас це було хвилями. У нас були періоди, коли ми його вели і коли не вели. Від чого це залежало? Я пам'ятаю, коли ми одружились, це я спілкувався з одним братом, і він такі фрази смішні сказав, я їх собі записав. Ну, не смішні, якби з них не можна сміятися, але просто я був в такому стані, то я можу посміятися. Він каже, в якийсь період нашої сім'ї ми були такі бідні, що нас бідні називали бідними. Каже, і з натурального соку у нас вдома був тільки желудочний. То оце, коли ми одружилися з Анією. Ми одружилися 19 років, і у нас такий бюджет був дуже обмежений. Ну, реально, ну, дуже мало грошей. Оце, як ти сказав, я рахував на сьогоднішній момент, по курсу це було десь 8 тисяч на двох. Ми живемо в Києві, у нас там більша половина цих грошей йде тільки там на їжу, і там ще щось на дорогу. І я пам'ятаю, ми тоді вели бюджет, і в відсотковому співвідношенні ми відкладали набагато більше, чим будь-який інший період часу. Ну, в відсотковому, розуміємо. Тобто в гривнях це було менше, але якщо порівняти відсоток до зарплати, то ми відкладали десь близько 15%, 20% зарплати. І я думав, ого, як це ми так умудрялись. А потім, коли наставав період, там, не знаю, гарної зарплати, ще чогось, там, бізнесу, то ти вже там десь дозволяв собі розслабитись. Потім знову там якісь моменти, ти розумієш, бюджет тобі потрібен. Тобто 100%, як ти сказав, мені дуже сподобалася ця фраза, що опанувати фінанси можна бюджетом, або фінанси опанують тебе. Тобто, це дуже крута думка. У нас бюджет веде Аня, бо я чесно скажу про себе, я до фінансів, ну я якби вільний в них і аж занадто. Да. Я можу зайти там в магазин, і я розумію, що там ця річ потрібна, от умовно, да? Я можу не планувати. Тобто, от, ну це треба.
це ми не говоримо зараз про якусь розкіш там. От тобі, наприклад, додому потрібна там мікрохвильова піч. Ти заходиш, ну вона треба. Ну є ж гроші зараз, є. Ти купив. Давай назвемо це по-хорошу. Ти вмієш імпровізувати. Так, я вмію імпровізувати. А Аня якби знає план. От, тому у нас також є бюджет, слава Богу, за Аню. Вона теж любить ці всі таблиці, нотатки і витягує нашу сім'ю. Ані, ви молодці. Так, да. Всі Ані просто супер. Ви руйнуєте стереотипи. Окей, рухаємось далі. Ми сидимо тут, у нас християнський канал, Церква Спасіння. Багато людей дивиться нас. Ми віримо, що нас дивиться багато людей. Поширте, будь ласка, це відео. Хоч хтось подивіться, будь ласка. Хтось, окрім тих, хто в цій кімнаті. І у нас є в бюджеті, у кожного з нас, я вірю, у нас є така стаття, як десятина. Так. В мене немає. Скажу, як той, хто не веде його. В мене немає в бюджеті цієї статті, тому що це поза бюджетна стаття. Це поза бюджетна стаття. Тобто ти бюджет рахуєш від уже моменту, коли у тебе десятини немає. Так, А якщо у мене десятина в бюджеті, це погано? Ні, це нормально. Просто питання, як ти. Ви прям, слухайте, ви прям. Ні, у мене теж в бюджеті такого закладена, але просто що я розумію. Що просто інтерес. Фішка в тому, що десятина вона може бути різна, вона не стала. Так, звісно. І тому вона, типу, позабюджетна. Я про це скажу: у мене завжди стоїть одна цифра на десятину, ну бо зарплата фіксована, але завжди вона там може перебільшувати. Там, якщо якесь блосвіння, десь я взяв якусь підпрацьовочку там собі. Брат, ну що ти дивишся так на мене? Окей, десятина. Значить, одне з ключових питань для людей, які новоцерковлені, тобто це питання тригер, це питання, яке викликає ще більше питань. Це питання інколи більше, ніж за Бога, ніж за все згодом. На фінанси. Для людини. Окей, питання, що для вас десятина? І одразу я скажу другу частину цього питання, можна разом буде відповідати. Є такий тренд і тенденція зараз серед віруючих людей, тобто які в церкву ходять, конкретно християн. Я не один раз чув, в Новому Завіті немає десятини. От, що десятина для вас і чи є вона в Новому Завіті? Чи ви її бачите там? Твоя. Ти гарну відповідь підготуй, поки я буду просто говорити. Потягни час трохи. Поки я говорити буду просто. Я. Що таке десятина? Напевно, дві речі скажу. Перша така от, приземленна. Це гроші, за які відбуваються, те, що я вже казав, всі процеси в церкві. Бо, наприклад, є люди, які працюють в церкві. Так як, ну, казалось би, да, ну що там в цій церкві робити? Ну, я скажу, що є дуже багато речей, які церква робить, і це займає повний робочий день. Наприклад, те самі, наша церква, вона зареєстрована офіційно в державі, вона юридична особа. Тому є договори, є різні моменти, там будівництво якесь. Це все офіційні речі. Ми вже не робимо в середньовіччі. Да. От саме я просто привожу цей приклад. Ну, коли ти заходиш в туалет, ти хочеш, щоб був туалетний папір? Да. Чи ти хочеш щось шукати десь? Чесно, ну я вам так собою хотілося, щоб туалетний папір був. Там написано, візьми з собою, да. Понимаєш? Бо у нас не було грошей. А треба за щось взяти його. Да. І так як ми, ну, у нас нема прибутку, навіть ті речі, які в церкві є, там, да, якісь там кафе чи ще щось, воно працює саме на себе. Просто для того, щоб це була така функція, щоб, ну, була можливість така. І тому воно замкнуте, воно не приносить прибутку, воно приносить, просто саме на себе працює. Самокупне. От. Тому перша, ну, десятина, я би хотів, я розумію людей, і чого вони задають питання перш за все. Це десятина, то там крадуть, то там це. Перше, я розумію, бо дійсно ну, були такі моменти і такі церкви. Ти сказати багато, а потім поняв, що не треба. Багато було таких моментів в історії, нашій церкві, взагалі в історії, да, християнства, да. Де цим користувалися. Напевно, на протязі всього часу.
Але знаєш, я тебе переб'ю. Я тебе на секунду переб'ю. От мені, ми просто інколи занурюємося, от, там, беремо християнство, і от тут думаємо, от тут тільки, да? Та це ж всюди. Да. Це ж всюди користується цим. Ми приходимо на роботу, слухай, кожен з роботи додому там файл якийсь виснув, там якусь ручку, якийсь блокнотик. Да. Тобто це в ментальності людей. І чи може таке бути будь-де, може, але це не значить, що воно є як база. Будь-які релігії, будь-де. Просто до християнства більше питань, бо ми, у нас найголосніші такі слова. От, ми говоримо про... Ми повишаємо самі ставки, тому і до нас більше питань з приводу фінансів і всього іншого. Я розумію людей. Я розумію того, хто там каже, що дійсно. Тому в церкві, не в церкві, будь-де, де є фінанси, десь якусь роль грають для того, щоб жити, треба, щоб була бухгалтерія якась. В сім'ї це бюджет там, мінімальний, там, наприклад, Давид у себе бухгалтер невеличкий в своїй сім'ї. От. В церкві такій великій, як наша, має бути дійсно відділ бухгалтерії, де рахують, де офіційно все відкрито. Ви розумієте, що от, бухгалтерія, вона підзвітна законодавству України. Якщо там щось не так, нас перевіряють податкові служби. Бухгалтерія підзвітна членам церкви, тому ми раз в рік робимо велику таку конференцію, звітно показуємо фінанси. Якщо це прозоро, якщо цьому ведеться от щот, рахунок, як ти сказав, то тоді це буде круто. Ви знаєте, наша церква, я не сказав би, що ми маємо багато фінансів, але через те, що в нас є бухгалтерія, у нас є чудовий парк, у нас є один центр, другий центр, будівництво ведеться. От. Інколи люди думають, що нас там фінансують якісь спонсори. Я пам'ятаю, історія була така, я шукав приміщення для своєї помісної церкви і приходжу в якийсь там ресторан. І вони такі кажуть, а для чого це приміщення? Я кажу, для церкви. Для церкви? Що це за церква така? Що у вас приміщення треба в ресторані? Я кажу, це помісна церква, це розбір слова. От в Вишневому, може, ви знаєте, це біля Києва, там є такий храм червоний. Каже, це та церква, яку американці фінансують. Я такий дивлюсь, думаю, от золоті слова, якщо б так було, якщо б дійсно так було, насправді, ми побачили набагато більше, що ми можемо робити. Але насправді прості люди. Вони це роблять, і це тільки за що того, що ми це рахуємо. Це перше, це фінанси. А друге, десятина, що таке? Десятина для мене, як для християнина особисто, це момент, да, я спочатку сказав, що гроші – це благословіння, а тепер я скажу, що це зло. Тільки записувався спочатку. В якому сенсі? Ні, я не відмовляюсь від тих слів, бо і те правда. Зло в тому моменті, що я не бачив більшого наркотика, я не бачив більшої залежності, я не бачив чогось в світі більшого, через що люди кидали віру в Бога, кидали інших людей. Все кидали сім'ї, все руйнували. Я не бачив нічого, що би могло спонукати до цього настільки ярко, як гроші. Це найбільший наркотик, це річ, яка дає тобі владу все. Тому я, для мене десятина, особисто, це моє відкриття особисте, для мене це елемент підкорення Богу. Богу, як особистості, кошти ці не потрібні. Але я підкорююсь, я кажу, Господь, ця робота, яку ти дав мені, я визнаю, це ти дав мені. Фінанси, які я заробив, це ти дав мені всі 100%. Я прошу тебе, дай мені мудрість, дай мені розуміння. Я хочу перед тобою показати, я даю тобі 10% всього, що я заробив, і я показую тобі, Господь, що це не керує мною. Я готовий тобі віддати. Я готовий віддати частину того, що я заробив мого. Це ж гроші, це ж не тільки циферки. Це мій пот і моя кров, знаєш. Це те, що я трудився, мій час. Я це віддаю, я тобі посвячую це. Взамін, Господь, дай мені владу над цим, а не так, щоб воно мало владу наді мною. І от тому, ну, для мене це особисто. Тому є багато відкриттів, але для мене це от таке от дві речі. Круто. Десятина у Новому Завіті. Десятина в Новому Завіті. Ну, давай так, я не хочу просто, щоб це було якесь, типу, найди там, що я перше згадую, да, коли ти мені кажеш, десятина в Новому Завіті. Чи вона згадується? Так, да, вона згадується. Для мене найулюбленіша історія, де Ісус, як би, висміяв
багатіїв, так сказати, але не за їх багатство, а за їх надмінність. Що вони ходили там. Це історія про те, як старушка дала зовсім чуть-чуть. Але Ісус сказав, це чуть-чуть більше за те, що дали багатії. Що показало нам відношення Бога до фінансів, в першу чергу. І відношення Бога до вірності. І він же ж не сказав припинити це робити. Він не сказав це припинити. Навпаки, він її він її, скажімо так, припідніс над всіма. Вдову. Ті ходили там такі мішки друг перед другом. Я представляю, як вони там кічились, в такі одежди одівались, от такий здоров'яний мішок, а той такий, ха-ха-ха, ось це там мішок. Я навіть сам не можу прийти, подай, там два слуги будуть його нести. А насправді то не була десятина, то була якась маленька частина. То була, знаєте, показуха. Бог ненавидить показуху. Бог дуже не любить показуху. Якщо хтось це робить раді показухи, це не треба. Взагалі не роби цього. Роби це тільки вірно Богу. Як це прийшла вдова, вона вірила, вона була, вона хотіла отримати благословіння, вона хотіла Богу показати свою вірність у всьому. І вона прийшла, і пам'ятаєте, що Ісус про неї сказав. Mm-hmm. От тому, дорогі друзі, отак я можу сказати. Руслан, як доволі так обширно дав відповідь на цю тему. І... Хоча я знаю, знаєш, що я знаю? Що Славік дуже не любить тему фінансів. І він казав, це тільки не ця тема. Тільки не ця тема. Да. Я просто така міні-історія. Я пам'ятаю, проводив наставництво перше. І там також є тема десятини прожитування. І пам'ятаю, що я вже, так були такі бурні обговорення всього. І в кінці, коли завершував цей урок, я кажу, вже привів про приклад про небеса і місце писання, що там написано, що не буде ні болі, ні страждання. Кажу, небеса будуть прекрасні. І одна бабуся така піднімає руку і каже, і десятина там також не буде. Прямо в ціль попасти на небеса, щоб не давати вже десятину наконець-то. Ну, вже скільки можна. Я погоджуюся з тим, що десятина – це в першу чергу не про гроші, це про серце. Це про моє смиріння і про визнання того, що я взятий із землі, як там з праху взятий, і в прах і підеш. Да. Я не можу нічого контролювати. І все, що є, навіть гроші, які я заробив, вони і так Божі. Я не можу Богу нічого, як не можу Богу віддати Боже. Давай так сказати, оце вся, цей контроль, який у людей є, типу, навіть наші плани, навіть той же самий бюджет. Це так смішно насправді, да? Бо ми плануємо. Ми такі мудреці. Це все одно, що сліпі люди сіли і от планують, як вони там будуть бігти марафон, тільки вони в 100 тисяч раз підсковзнуться, бо вони насправді не знають, що буде далі. І ми люди ж, ми не знаємо, що будемо. Бог тільки знає. А ми як сліпі до майбутнього. От, тому, коли ми щось плануємо, то дійсно воно так. Тому в мене це особисто, це моє рішення. Плюс я знаю, що це десятина, вона освячує всі фінанси. Якось я був отримав для себе відкриття взагалі, що всі фінанси, вони, зараз це прозвучить дуже дивно, але для мене взагалі фінанси, вони всі, під прокляттям. Чому? Тому що там говориться про грошолюбство, про всі ці речі. І саме коли я даю десятину, я цим освячую всі свої доходи, всі свої фінанси. І це щось схоже, що говорив Славік стосовно того, що я знімаю контроль фінансів наді мною, і я стою вже, маю владу над ними. Мало того, якщо хтось хоче там казати, ви ж там в церкві, там ось десятину люди вам приносять. Мені ніхто не приносить десятину ніколи. Мало того, я даю не десятину, я даю двадцятину. І це було також наше рішення спільне з дружиною, тому що ми даємо десятину, так як Біблія про це говорить, десята частина, а ще одна десятина на будівництво великого залу. Тому що це те, в що я вірю, я хочу, щоб... Я бачу цей так само цей проєкт, я бачу, як будуть списатися люди. Я знаю, що я туди піду, туди мої діти підуть. Тобто я знаю, в що я вкладаюся. І для мене це приємно, і я радий. Також, насправді, десятина, вона вчить в цілому принципу, що якщо ти хочеш, те, що ти говорив, якщо ти хочеш, щоб щось було збудовано, то треба якось вміти жертвувати якісь речі. Також в нашій церкві, наприклад, що відрізняє від, мабуть, православної, да, це те, що якщо в нас хтось одружується, у нас ніхто не платить за це. Там, чи якщо нам треба провести похорон, там, чи ще якісь такі речі. Даром взяли, да? Да. Однак, і ми скажемо, це не тому, що вони погані, а тому, що в них немає такої культури десятини. І от я уявляю, наприклад, православний храм.
Це ж бетонна споруда, така здоровецька, яку треба прогріти, де треба комунальні заплатити страшенні, щоб просто елементарно взимку там в мінус 15, щоб його прогріти. Там було плюс 5. Ну, да. Це ж воно дійсно велике, і там реально дуже тому холодно. Тому є якби... Просто чуєш, інколи, напевно, люди думають, що там немає, знаєш, от опалення, що воно все, коротше, працює на духовних ключах. Ми приходимо, молимось там, і воно саме, світ сам включається, не під'єднаний до проводів, ні до чого. От, от все саме включається, вимикається. Ну, да, да. Тому, якби, для мене це такі якісь зрозумілі речі. Тому що я сам це роблю. Я нікого не підозрюю в тому. Тому що я не краду, я й не підозрюю, що хтось там краде і тому подібне. Тому що в нас все прозоро, має бути звіт. І це все такі класні штуки. Я ось, якщо ти говорив за новий заповіт чи завіт, то це також це історія про те, як була десятина дана. Так само, коли Ісус говорив про до фарисеїв, коли звертався, і він їх там трошки пісочив і казав, що ви якби оце даєте десяту частину там з м'яти, з того всього. Ось, але питання не в тому, що ви даєте, а в тому, з якими серцями ви це робите. Однак в кінці він завершує, що ви якби такого якби так не робіть, но старе не забувайте. Ви не забувайте давати десятину. Ви якби не забувайте про ті речі, які були. Тому також ще апостол Павло писав стосовно пожертв. І для мене це не стоїть як щось таке, не знаю, категоричне. Тому що я знаю, що з Богом мої 90%, які я маю, більше, якщо без Бога було б 100%. Тому що Бог, він обов'язково попіклується, він допоможе, він проведе через це, він навчить мене і жертовності, і смиріння, і налаштує моє серце. Тому я тільки двома руками за, і я особисто як людина підтримую це. І я навіть більше скажу, давай будемо чесними, що навіть якщо, ну, я впевнений, що ти так само, коли даєш десятину, і ти також з таким серцем, що навіть якщо цього не буде, бо тоді, знаєш, ти начебто ми, типу, Богу платимо. Десяту частину своєї зарплати, ми платимо, щоб все було окей, Господь, ти там это, нас не трогай сильно, от тобі десята частина з моєї зарплати, дай мені натомість благословіння. Насправді... Чи в якомусь бізнесі ти заніс, поняв, ти заніс, щоб тебе прикрили. Да, це не так працює, я впевнений, що, ну, що це так працює, що це в першу чергу треба мені, щоб Фотки. Самому собі доказати, показати, що хто Бог, і що в мене є вірність до нього. І щоб самому собі втвердитися, перед Богом втвердитися, да, в тому, що не це мною керує, а я керую цим. 100%. Моя думка стосовно десятини, я погоджуюсь з те, що ви говорили, я навіть не буду давати, бо вже багато було сказано. Стосовно Нового Завіту, я скажу, що мені сподобалась твоя думка, Славік. Якщо в тебе в серці немає, там, то ну, не роби цього. Але, ну, бо ось ці питання, а де написано? Ну, особисто мене вони, знаєш, так засмучують з точки зору, що от люди наче намагаються десь погратися, от, довести, знаєш. Тобто, ну, якщо ти не хочеш, ну, вже не шукай, просто тебе ж ніхто не змушує. У нас, наприклад, ніхто взагалі не знає, хто дає десятину, хто не дає. Я особисто для себе знайшов Євреїв, 7 розділ. Ви бачите, ми трошки розвиваємося, ми не тільки сміємось, ми ще й читаємо місця зі Слова Божого. Ну, в Євреях Павло пише євреям, які взагалі під законом були. Тут такі слова написані. Ті з синів Левія, які одержують священство, мають заповідь за законом брати десятину від людей, тобто від своїх братів, хоч і вони з роду Авраама. І далі через декілька віршів. Отже, тут десятину одержують. Він не каже, там, типу, там, ну, що це погано. Тут у десятину одержують смертні люди, а там той, про кого засвідчено, що він живий. Тож, так би мовити, і Леві, який бере десятину, дав через Авраама. Тобто десятина була до закону, Авраам дав десятину. І тут далі буде сказано, що, отже, попередня заповідь скасовується через її немічність і некорисність. Але я в цих віршах бачу, що тут говориться про священство. Бо вже не тільки колено Левія стає священством. Тут говориться просто про церкву. І дійсно було сказано, що були і пожертви, і під час того, як Ісус ходив по землі, служив, тобто потрібні були фінанси. Це просто базові речі. Тому воно насправді не відміняється. В нього вноситься коректива. Тобто от в цьому розділі для мене це питання священства. Це питання того, що закон і коліно замістилося жертвою Ісуса Христа і церкву, яку він створив. Але, ну, от для себе беру за основу ці вірші, що тут написано. Отже, тут десятину одержують смертні люди. А там той, про кого свідчено, що він живий. Тобто, вони продовжують тут отримувати. На служіння. Окей, наступне питання. З цим знаєш, я хотів би коротко додати. Якщо
наприклад, є людина, там ви дуже принципові там проти десятини, проти прожитування. Це ваше право. Але якщо ви вже дуже принципові, і ви прям чесні, принципові, то коли ви приходите в церкву, ви користуєтесь, я вже казав, беріть з собою туалетним папером, милом. Питання, чому ви користуєтеся іншим, за що люди дали пожертви, і при цьому кажете не давати? То вже якщо ви там настільки вже прям чесні, ну то будьте вже принципові в цьому. Візьміть з собою з дому. З портфельчиком, да? Да, з портфельчиком прийди, там ось це все. Стучик можна, до речі, дуже класно є там в різних магазинах. На Аліекспресі. Да. Да. Ну, це так, якби. Але зрозуміло, що... Це жарт, так. Да, це така, якби, жартова така штука, тому хай Бог благословить. Якщо це... Головне, щоб це було від серця. Давай чесно скажемо, у мене питання. Да. Це от десь, от, до речі, кстати, сорі, ну, у мене таке питання назріло. Чекай, брат, ну тут же ж... Ну, я хотів би, щоб ти це задав. Почекай, скажи мені. Ні, залежить наше спасіння від десятини? Це було моє наступне питання. А, серйозно? Ні. Пастор Давид. Чи залежить воно від десятини? Так. В першу чергу спасіння залежить від Ісуса Христа. Почнемо з цього. І все інше, що ми робимо, це вже йдуть додаткові речі. Тому що, ну, тобто, ми не говоримо про те, що там втратити спасіння чи не втратити. Це говориться про мої особисті стосунки з Богом. Це не про втрату спасіння, а це про якість життя, яка в мене буде з Христом тут на землі. Спасіння, воно через Христа. От про якість, да? А ми ж хочемо змінюватися до Христа. Слухай, якщо я тут тримаю, якщо в Біблії написано, Ісус сказав, де ми маємо збирати собі сокровища? Якщо я так тримаюсь тут за 10 копійок, про які скарби на небі ми говоримо? Я тут тримаюся, готовий там... Ну, вибачте мене. От, у мене різні періоди були в житті. Я сам проходив там певні штуки. Но у нас там нічого нема. У тебе там, знаєш, десятина може бути 100 гривень. Ти там за них так тримаєшся. Там. Мені здається, краще вибудовувати відносини з Богом. Тобто спасіння – це Ісус Христос. Але от все, що описується, багато ми читаємо в посланнях, в Євангелії, такі речі, от інструкції до життя, да? Інструкції до життя. Вони набагато тобі полегшують життя. Ти можеш ображатися, можна? Тобто, от, ти можеш ображатися все життя, потім тось, прийти, там, покаятися ще раз там, за цю образу там, і попасти на небеса. Якби ти сразу покаявся, звільнився образ, якби тобі було легко жити? А ти ходиш 80, там, 60 років такий, може ти, ну, і попадеш на... Тобто ми звершимося спасіння. Є речі, які повпливають, там, десь більше, десь менше, але, ну, в основному, якщо говоримо про спасіння, то це наш Господь Ісус Христос. По суті, по-простому, відповідь на питання, що десятина не впливає на спасіння. Правильно? Але косвінно, чи впевнений ти, брат, сестра, що тобі не треба благословіння від Бога? Тут вот. Питання серця, тому що дивись. Чи дивись. Ти хочеш? Да, тут же можна дожити до небес, можна дійти і, скажімо, і бідняком, можна і багатим. Дивись, питання, от умовно, питання навіть десятини, да, беремо. От да. Я живу там, в мене нічого нема. Ну, так чогось сталося, от у мене нічого нема. Я там в халепі живу, я, може, десь там з дитинства, там, умовно, в інтернаті. Десь потім мене, ну, я взяла сім'я якась, у мене немає чого давати, мене доглядають. От я, може, там, людина там з інклюзією якоюсь, там, да, пенсії взагалі ні на що не вистачає. І людина, може, там про це не думає, да. А хтось не дає, бо для нього гроші – це ідол. Поняв, да? Тобто, питання, тобто, я чого не... Ну, бо це мій Бог, який замістив мені Ісуса Христа. Чи це там якесь моє сьогоднішнє розуміння, де я знаходжусь на дорозі там, до усвідомлення, до розвитку? Це насправді, я думаю, воно якби і просте, бо спасіння наше в Христі, але воно таке, з підводним камінням це питання. Бо якщо, наприклад, ну, от знову ж таки, якщо для мене це ідол, ну, тоді... Я скажу так, я є християнином 15 років. Але я щиро можу сказати на камеру, що з них десь років тільки 10 я є народженим згори, тим свідомим християнином, який реально прийняв рішення слідувати за Христом. Перші 5 років я служив, я ходив в церкву, але там стільки всього було заховано під водою, що я не впевнений сьогодні, якби я тоді опинився перед Богом, щоб я йому сказав. І щоб сказав він мені. Окей, рухаємося далі. У нас... ще залишились питання, а ми постараємось коротко на них. Кстати, сорі, я перебиваю жорстко, я таку історію класну згадав. От.
Дуже жорстко перебив вже просто. І знаєте, що чому вчить десятина? Вміти давати кошт на добрі справи. Бо мало хто з нас вміє. Да, зараз, знаєш, війна також навчила цього, це робити. От, донати, всі інші речі. Але десятина вже тисячі років цьому вчить. От, і я скажу, що це, ну, коли ти даєш на добрі справи гроші, це дуже тебе благословляє. Я хочу сказати, що є така історія. А, ладно, все, не хочу. Це я брате, скажу, я викреслю половину своїх питань. Щас... Нам треба добити цю тему. У мене теж я згадав класну штуку. Так, все, я мовчу. Ми також ні, багато що сказати, просто я вже... А я скажу. А я скажу. Ні, я згадав реально. Я тут приберу зараз питання. Коротше, те, що ти кажеш, насправді це дуже важливо. Багато невоцерковлених людей, слухай, мільйонерів, вони розуміють, що економіка, вона циклічна. Просто ми не усвідомлюємо, що фізичні закони, вони працюють так же, як і духовні. Для всіх. Тобто закон тяжіння, він працює для всіх. Віриш ти в Бога чи не віриш, віриш ти в закон чи не віриш. Він працює. Духовний закон, от, наприклад, що посієш, те пожнеш. Він же для всіх працює. Ну, ми ж бачили невоцерковлених людей, які живуть краще, ніж ми. Ми ж бачили їх багато. Да. А вони сіють, і вони це кажуть. Вони це реально кажуть. Дуже багато людей, от, наприклад, у мене, моя мама, вона наразі не є воцерковленою, вона постійно мені каже за добрі справи. Вона постійно робить якісь добрі справи, вона постійно відпускає фінанси. Послухайте, вона живе краще, ніж я. Я тут все це знаю, там, а вона просто вже скільки життям своїм насіяла, що от вона зараз, слава Богу, має в своєму житті якийсь там результат. Тобто, навіть невоцерковлені люди усвідомлюють цей закон, що посієш, ти маєш посіяти добру справу. Слухай, але ми вже, здається, тут агітуємо, прям, знаєш, так стали. І тут я додам до того, що я просто був один раз, отримав відкриття, коли в мене були великі проблеми з грошима, мене не вистачало взагалі ні на що, це був найважчий період в нашій сім'ї. Однак я, прочитаючи історію, пам'ятаєте, Ісус говорив про чоловіка, який дав таланти, і сказав, от ідіть там і примножте. І там в кінці говориться фраза, що у того, у кого немає, у того забереться, а у кого є, тому додасться. І я зрозумів, якщо я постійно буду казати, у мене немає грошей, це значить, що в мене ж заберуться. У мене просто піде воно. Якщо я можу казати, в мене немає там фінансів на ці речі, но я, ну, в мене є гроші насправді. Ну, 3 гривні, ну є, є. І я собі зрозумів так, що які б не було фінансове становище, ти все рівно маєш щось давати, щось віддавати. Бо саме ті люди, які віддають, і це не важливо, це фінанси, можливо, це час твій, можливо, просто, я не знаю, помідор з огірком ти комусь просто дав, можливо, яблуко, можливо, там когось перевів через дорогу. Ну, ти зробив, робиш якісь добрі справи, щось ти можеш дати комусь. То обов'язково на це прийде благословення і примножиться. І так, як ти кажеш, що багато є людей, навіть невіруючих, які користуються цим законом, навіть не знаючи, що він прописаний в Біблії. Тому для мене це стало відкриттям, і я потім змінив своє мислення ось в цю сторону. Це останній, рухаємося далі, обіцяю вам. А я один раз спілкувався з людиною, це такий керуючий, ну, це директор, да, на компанії, він не власник, але він керуючий. І він взагалі сказав, от, подивись, як сильно Бог тебе благословляє, просто проаналізуй свій день. Каже, от ти там щось посіяв, да? І ти там кажеш, от у мене нема, там, у мене не виросла зарплата, у мене нема грошей. Він каже, ти приходиш на домашню церкву, стоїть піца якась, хтось уже купив. Тебе хтось пригостив кавою, тебе хтось там благословив, щось тобі там подарував, дав. Тобто, насправді, якщо ми будемо помічати ось так, от Бог нас багато частіше благословляє, ніж ми навіть просто там щось отримуємо 100%. І так далі. Тому хай Бог дасть нам мудрість всім у цьому питанні. Будемо рухатись далі, бо є ще декілька питань, які хотів би дуже задати. Перше питання дуже коротке. Я не знаю, можна на нього так відповісти, ну, не одним словом, але коротко. Ваше ставлення до кредитів – це зло тотальне, чи ви допускаєте в якихось речах? Бо сьогодні сама тенденція кредитів, оцих займів, вона є, і хотілося б почути вашу думку. Я можу сказати, в переважній більшості питання швидко грошей. Особисто я… Ми говоримо швидко гроші зараз, мікрозайми. Так, да, мікрозайми. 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 Особисто для мене це зло. Тому що саме через це потрапляють люди і потім мають великі, дуже сильні проблеми. І так трапляється, що навіть я ні разу не брав мікрозайми, але потім колектори мені телефонують і вибивають, і кажуть, ось там знайди такого-то, такого-то, і розкажи. Ми можемо запечатати. Да. Мікрозайми – зло.
Да. Якщо ось це прям, мені здається, це сама остання міра, яка взагалі може бути, це мікрозайми. Я десь навіть чув, що мікрозайми – це ознака того, що опустився рівень життя в країні в цілому. Тобто в високих рівнях життя там немає мікрозаймів і немає оцих півнушок, оцих такі, знаєте, в нас є. От, там, де на блокнотик записуєш, що ти взяв там. Да, є такі. Ось, стосовно кредитів, це та ж сама штука от користуватися. Є бізнесмени, які можуть здраво цим... Як інструментом. Да, як інструментом. Якщо ти береш кредит і ти закладаєш там свою хату, все своє майно, мені здається, це не дуже розумна штука. Але якщо в тебе є можливість, наприклад, і як вчить правило, що, здається, 30 чи 40% твого доходу ти можеш покривати стабільно і виплачувати його, то тоді, да. Якщо ти можеш взяти в кредит житло, там, умовно, да? Ти розумієш, да, наприклад, ти аналізуєш. Наприклад, іпотеку, там, на те, що дають зараз, там, 15 років, там, 20. Да. А хтось під вигідні умови там може оплатити за рік 2-3 теж, ну, да. Чому не взяти? Да, тому це, знаєш, як в тому... ті такі історії смішні, коли потрапили на небо три людини, один українець, німець і француз, і вони починають говорити, як ти сюди попав? Він каже, ну, німець каже, я їхав на Мерседесі, на автобані, і випадково влупився в огорожу, і ось все, я вже тут. Француз каже, ну, я ось їхав на Рено, і випадково впав там в воду, і все, вже не зміг звідти вийти. Такі українці питають, а ти чого тут? Каже, та, друзі, я не хочу вам казати. Каже, ну чого? Ну скажи. Каже, та мені соромно. Він каже, ну будь ласка. Такі, ну ладно. Та каже, розумієте, каже, взяв Ланос кредит і помер з голоду. Це така дуже сумна історія. Однак вона вчить тому, що просто все це має бути з мудрістю. Чесно, я не знаю, що сказати про цю історію. Славік, ти щось додаси про кредит? Ну, для мене це все інструмент. От. Якщо не боїшся порізатися ножем, бери його, ріж ковбасу. Просто пам'ятай, що нож гострий. Окей, наступне питання. Багато людей часто притикаються саме на фінансах. Ми в цьому поговорили про десятину. І от, наприклад, серед новоцерковлених людей часто про священників будь-якої церкви, про пастора, там, може, там, от, о, купив там нову машину, о, там в такому домі живе. Як робити великі покупки з бюджетом ну, пастора? Це не величезні зарплати, зрозуміло. Тобто, от, чи можна це зробити? І як пояснити людям, що, от, наприклад, якщо у мене там звичний бюджет, от у мене з'явилася там така машина? Чи це якось реально? Ну, мабуть, давай ми почнемо з того, що чи може собі будь-яка людина дозволити щось придбати? Звісно, може. Ми ж не можемо сказати, от раз уж ти вже став християнином, ти не можеш нічого купувати, а якщо ти ще став пастором, то ти маєш все віддати і бути голий і босий. Ні, однак ми маємо подивитися через дві площини. Перше, звідки взялися, наприклад, гроші. Да? Ми ж ніколи не знаємо. Можливо, прийшла якась людина і благословила. Можливо, в спадок щось. Можливо, є ще якийсь окремо бізнес або якась справа, яка приносить дохід. Може бути робота або підзаробіток. Може бути багато різних речей, плюс, скажімо, контроль фінансів, бюджет, і це все допомагає якось мати щось більше. Те, що ми говорили на початку. Другий момент, це, мабуть, такий важливий, що зрозуміло, якщо служитель, пастор будь-якої церкви починає вести розкішний спосіб життя, то, зрозуміло, це сприймається не ок. І тому, можливо, це така моя особиста суб'єктивна думка, що, по суті, пастор церкви, будь-якої церкви, він має відповідати такому середньому, може, трошки вище середнього рівню взагалі всієї церкви, да, ось якщо ми якісь там середні візьмемо значення. І тоді це буде нормально. Але для інших, комусь це буде окей, якщо хтось буде розкішно жити, а для багатьох це може стати такою завадою, перепоною, тому не знаю. Можна. Та я коротко скажу, що просто, ну, погоджуюсь, треба мати мудрість. От. Треба мати мудрість. Коли в країні такий, як Україна, да. Ну, у нас довгий час вже є складна ситуація фінансова і так далі. От. Треба, ну, пастор, якщо ми говоримо про пастора, то він є таким взірцем. От. Він має бути взірцем мудрості. Я не кажу про те, щоб була якась наіграна скромність, от, але треба, щоб була мудрість, бо треба так, щоб люди захотіли від тебе щось почути. Коли ти чрезмірно, напевно, розкішний,
то ти не до всіх людей зможеш говорити. От. Тому кожен має свою мудрість, та й все. От нам просто треба вчитися нашими очами. Знаєте, є такі штуки. А, є така програма, що ти наводиш там, і вона тобі цінники показує. От. Знаєш, там в супермаркетах такі є. Там сканіруєш. Треба просто цю програму виключити в голові. От. І тоді буде легше жити взагалі. 100%. Я взагалі колись мене теж таке запитали, і я кажу, слухай, 90%, 95, напевно, священиків так не живуть. Угу. То якщо я бачу когось на гарній машині, когось священика, то я краще порадію за нього. І навіть там, ну, не буду задаватися цим питанням, бо ну, може, у нього дійсно вийшло, як ти сказав, він бізнес поєднує з цим. Може, хтось його благословив, може, він там книги продає, там автор книг умовно. Ми ж не знаємо. Але ну, я для себе обираю краще порадіти, ніж просто це там мною заволодівало. Я оце не спав вечорами, не міг заснути, думаю, от, де взяв машину. Там, чи цього в мене грошей більше не стане. Да. Окей, останнє питання, і будемо підбивати підсумки. Ми так трошечки і за загальне поговорили, і за особисте. Якщо у когось з тих, хто нас дивиться, є борг, коротенькі поради, що потрібно робити з тим, щоб позбавитись боргів? Не брати нових. Раз. Раз, гарно, добре. Ні, до речі, можна чисто теоретично, я чув таку пораду, гарно, дивлячись, який борг. Якщо ти, наприклад, винен там якусь суму банку, і у тебе є можливість позичити ці гроші там у своїх людей, довірених, щоб не виплачувати відсотки, щоб не залазити ще в більшу халепу, то, можливо, це буде виходом. Це як один із варіантів. Ну, я думаю, що борги бувають різні, але такий основний принцип, що просто треба прийняти рішення, що ти там, умовно кажучи, відсотків 30 свого доходу, ти маєш. Ну, якщо треба віддати борг, це треба ужатися тут і зараз. Це означає, що треба зменшити якісь свої витрати, треба трошечки піднатужитися, однак просто треба прийняти рішення, що кожного місяця я буду віддавати гроші. Неважливо, що це буде за місяць, але я буду віддавати якусь там чи фіксовану суму, чи фіксований відсоток. І можна сказати, та ну що, в мене ж не така там велика там зараз дохід, щоб віддавати. Але ви побачите, що він невеликий прямо зараз, але там через півроку це вже буде щось. І борг буде менший, і ви будете почувати себе вільніше і краще, і побачите, що тегар буде зменшуватись. Я можу по-християнськи відповісти. Насправді, так прям духовні. А ну, давай. Ну, перше, що скажу, це треба розуміти, що за борг. Бо це ж може бути типа кредита. Тобто ти, це може бути не проблема. Борг не завжди проблема. Ні, ну ми говоримо про тих, знаєш, у кого хто задається питання, ну, просто, вийти. Щоб не обобщати, не кажуть, що кожний борг – це проблема. Є борги – це не проблема. Є просто це такий час. Наприклад, ну, в моменті, там, я пам'ятаю, купував машину, мені не вистачало коштів, я до людини прийшов і кажу, мені треба на тиждень такі кошти, через тиждень я продаю свою стару машину, от, в процесі тобі віддаю. Тобто, ну, це не була проблема, да? Але якщо борг був взятий і став проблемою, це значить причини того, ну, коротше, значить, я вважаю, що перше, це треба прийти просто до Бога і сказати, Господь, визнати просто, сказати, Господь, вибач мене, просто вибач. За те, що я не мудро так поступив. Треба це визнати. Бо я часто, спілкуючись з людьми, бачу у тих, у кого боргів, якусь таку гордість. Та що, та я там щас перепозичу, та я там все життя. Я вважаю, що треба спочатку визнати. Тоді прийде така ясність розуму. Коли ти визнаєш перед Богом, ти взагалі коликаєшся, ти оздоровлюєшся. Покаєтесь. Да, ти покаєшся, ти каєшся, ти оздоровлюєшся, тебе розум оздоровлюється. І в тебе навіть з'являються сили. А коли у тебе оздоровлюється розум, коли тіло здорове, в нього є сили. Я вважаю, що як ти оздоровиш свій дух покаянням таким, то в тебе прийде і віра в те, що ти зможеш це зробити. Бо для того, щоб коли ти в великих боргах, тобі потрібна віра. Початку твої очі будуть казати, це неможливо віддати. Але я тобі увіряю, що це можливо. Тобі просто треба віра, і коли з'явиться віра, вона буде рушійною силою, і ти потрошечку, там вже і мудрість з'явиться. Якщо ти будеш скромна, нормальна людина вже після покаяння, ти мудрість з'явиться, з'являться люди, Бог побачить твоє смиренне серце, обов'язково протягне тобі також руку. От. Но він не буде джином, ти не зможеш цим користуватися, потер лампу, Бог тобі зразу борги покрив. Але він тобі допоможе обов'язково, як батько. Мудро, щиро, отак от і вчасно. Мій рецепт. У мене була така історія, як позбутись боргів. Перше, це покаятись.
бо до цього привело якийсь безпорядок, якийсь десь, може, гроші стали ідолом, десь це в мене всередині щось сталося не так. По-друге, це поговорити з кимось, кому я довіряю, зі служителем, порадитись, ходити домовлятись. І максимально на той період часу, поки ти віддаєш, змінити свій стиль життя до максимально, ну, наскільки це можливо, утисненого, і віддавати борг. І вже після того, як вийти на свободу, більше до них не повертатися, обрізати. Я 100% погоджуюсь. Я просто якось почув таку класну фразу від людини, яка консультувала іншу, яка була в боргах. Він каже, дивись, ти, в тебе є двері, ти знаєш, як зайти в борг, в тебе є шлях, ти знаєш, як це робити. Єдине, що ти не знаєш, як знайти двері, щоб цього вийти. І тобі потрібна інша людина, яка в цьому розбирається, яка зможе тебе перенаправити і в правильний шлях, і показати ці двері, цей вихід. І так я погоджуюсь з усіма вами, все, що ви сказали до цього, просто да і амінь. Друзі, ми будемо робити висновки. Декілька фраз із нашого сьогоднішнього подкасту, реально. Перше, фінанси – це просто інструмент, яким Бог може благословити нас, якщо ми використовуємо його у правильному напрямку. Це не зло, від нього не потрібно тікати, але це і не те, за чим потрібно бігати. Тому хай Бог благословить всіх нас мудрістю. Також запам'яталась фраза, щоб поки ми не опануємо фінанси бюджетом, фінанси будуть опановувати нас. Пишіть цікаві теми для наступних подкастів в коментарях. Ми будемо чекати з нетерпінням наступної нашої зустрічі. Дякую Славіку, дякую Давіду. Дякую всім вам, що ви нас дивились. Ставте вподобайку, дзвіночок і підписуйтесь на нас. До нових зустрічей!